Ще більше корисних страв. Реформа шкільного харчування триває. Як зазначила Олена Буйневич, директор міського департаменту освіти, школярі швидко пристосувалися до нововведень. У меню торік, а батьки задоволені здоровим раціоном своїх дітей. Тому значних змін у шкільному меню цього року не буде. Лише збільшить кількість страв з м'ясом і бобовими та зменшить борошняні вироби, макарони та випічку. Пити діти мають таку ж кількість разів, як це було і до реформи харчування, навпаки, навіть кількість напоїв, які входять до меню харчування дітей дошкільного віку, збільшується і урізноманітнюється. Додаються компоти, зменшується кількість консервації, соки тепер можна буде надавати дітям тільки ті, які не містять в своєму складі консервантів та цукру, тобто харчування стає більш здоровим.